В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві вперше відбувся всеукраїнський фестиваль «Муромець-фест», під час якого стронгмени з різних міст країни встановлювали два рекорди України та міста. Участь в змаганнях силачі взяли і миколаївці. Чи досягли гості міста своєї мети та що очікувало на присутніх на площі Соборній, бачили кореспонденти Суспільного. На час проведення фестивалю площу Соборну розділили на декілька тематичних зон та спортивних майданчиків. Перед офіційним відкриттям фестивалю охочі мали змогу повправлятися з гирями та штангами, поганяти м'яча, потанцювати. Всі локації почали функціонувати об 11-й і одразу були заповнені охочими позайматися цікавим для себе видом спорту. Ми приглашаємо команду 3163 «Карчук». Я упражняв ривок. Я виконував ривок, оцінюю його на 5. Це не дуже багато по 12-бальній шкалі. Я не дуже його гарно робив, тому що втомився. Треба, щоб більше було, щоб більше людей брало участь, тому що це все об'єднує. І як без прямової людей взяти участь і потім задуматись про спорт якийсь, важка атлетика або гіровий спорт тощо. Фізичні вправи на різних снарядах та майданчиках супроводжувались музикою та танцями на сцені. Після відкриття «Муромець-фесту» спеціальні гості заходу, володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк та президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок запросили присутніх повправлятися у вправах богатирських ігор. Спершу професійні стронгмени показували, як правильно вправи виконуються. Потім учасників розділили на команди. Розпочали з підйому колоди. Робота в парі – вага 100 кілограмів. Хто більше разів підняв, той і переміг. Але головне не перемога, говорять учасники. Сюди приїхали, бо дуже поважаємо богатирські ігри, богатирів. Василя дуже хотіли побачити. Залишилося 20 секунд. Ми так і себе попробувати, що ми можемо. Раніше займалися, а зараз трошки все прекратили. Женились, діти, сім'ї, самі знають. Без розминків, враховуючи те, що давно не займалися, то було важко. І раніше ми ніколи в парі не працювали, іменно на такій вправі. Тому спробували, в цілому цікаво. Додавши до колоди 150 кілограмів, професійні стронгмени Сергій Пономарьов та Денис Дубровський спробували встановити рекорд міста Миколаєва, піднявши удвох снаряд вагою 270 кілограмів. Готов? І раз! І два! І раз! Встановили. Рекордсмен Сергій Пономарьов розповідає про роботу в парі. Насправді значно важче, ніж самому, тому що потрібно постійно підстроюватись під напарника. Як йому під мене, так і мені під нього. І ця робота має бути постійно, тому що якщо підійти так з вулиці у роздріб, не вийде нічого. Також підіймали 55-кілограмову гантелю та виконували станову тягу. Раз, два, три, два, п'ять, два, шесть, два, сім. Добре. Один, два. Найсильніша людина світу в цілому про подібні фестивалі говорить наступне. Чому важливо? Тому що, бачите, ми подаємо приклад молоді. І, думаю, ось це є відповідь на ваше запитання. Ми для того тут, сьогодні, щоб молодь на нас дивилася, молодь брала з нас приклад. На черзі спроба встановити національний рекорд. 4 богатирі по парах мають на швидкість протягнути автопотяг вагою 34 тони. Це 4 вантажівки. І машини! І 4 машини вже йдуть! Вже їдуть! Підтримуємо хлопців! Ще один рекорд встановлено. Перемогла перша пара. Час 43 секунди 27 сотих. Перша попытка у ребят була рекордна. Перша спроба у хлопців була рекордною – 43 секунди 27 сотих. При тому, що більшість стронгменів та організаторів ставили на другу пару, тому що завжди потенційно сильних ставлять в кінець. Так, це нове досягнення України, новий рекорд. Рекордсмен Денис Дубровський коментує досягнення. Перші тягнули таку вагу за собою, з цепу 4 машин. Ну ви чули, це сьогодні фіксується національний рекорд, тому така історія. Загальна вага вантажівок складала 1006 тонн, тому можливо це для нас, скажімо, праця звичайна. Ми до неї тренуємося і готуємося, щоб її виконувати. На питання, чи сподобався фестиваль, миколаївці відповідають наступне. Сподобалося те, як публіка підтримувала хлопців, як вони вболівали. Миколаївці не знають цих хлопців, але вони щиро за них вболівали, за те, щоб вони все ж таки подолали і здобули цей рекорд. Ну, сподобалося все. Такий цікавий захід, рідко для Миколаєва таке щось проводиться. Сподіваюсь, що в подальшому також будемо рекорди встановлювати тут. Муромець-фест відбувається вдруге. Перший захід організували в Києві, наступний – третій. Відбудеться в Одесі. Організатори планують влаштувати його у всіх містах України. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз передаю слово до студії «Нового дня». Моя колега Олена Клепа продовжує працювати в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Ми ж з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:30.